На календарі 29 травня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 3 хвилини, захід о 20 годині 35 хвилин. Тривалість дня 15 годин 32 хвилини. Місяць у Терезах, йде 12-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Олександр, Лаврентій, Муза. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, дощ у травні – врожай справний. За народними прикметами, якщо квіти пахнуть здалека – на вітер. Соковито пахне м'ята – невдовзі збереться на дощ. А зараз якою буде погода 29 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер північний – 3,7 метри за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 63%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 17-20 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 17 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-25 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна 6,5 градусів тепла у 1994 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 29 травня? Овни. День пробудження, перетворення внутрішньої енергії. Перед овнами творчих професій відкриті широкі простори для вільного самовираження. Перешкоди, що стоять перед овнами-комерсантами, будуть даватися завзятістю. Сприятливий день для жінок-овнів. У них передбачаються романтичні зустрічі. Тельці. День вдалий для накопичення грошей, для продовження раніше розпочатих справ і досягнення цілей. Ймовірно, сьогодні від вас буде потрібно прийняття важливих рішень. Незважаючи на перешкоди і труднощі, ви зумієте подолати всі пастки. Близнюки. Критичний день. На роботі і вдома вірогідна нестабільність. Зірки рекомендують тверезо оцінити дійсність і не ганятися за порожніми проєктами. Не проявляйте активності в комерційних справах. Незважаючи на зусилля, ви не зумієте подолати всі перешкоди. Раки. Сьогодні від вас буде потрібно прийняття важливих рішень. Зірки радять зважити свої очікування і претензії до партнерів і подумати, що і як можна виправити. Постарайтеся не призначати на першу половину дня ділових зустрічей. Леви. Сприятливий день для левів творчих професій. Перед ними відкриються можливості для повного самовираження. Завзятість, проникливість і вміння всебічно оцінювати ситуацію допоможуть подолати перешкоди та перепони, що стоять перед левами державними службовцями. Діви. День пробудження та перетворення. Ви зможете знайти вихід зі скрутної ситуації, якщо встигнете зорієнтуватися і в потрібний час змінити тактику поведінки. Терези. Зірки, як і раніше, розташовані несприятливо. Неспокійний спосіб життя, великий обсяг роботи можуть значно знизити ваш життєвий тонус. Вірогідні труднощі в нових справах, переосмислення намічених цілей, не виключені великі фінансові втрати. Скорпіони. Якщо у вас є претензії до близьких людей чи колег, то бажано їх добре обміркувати, а вже потім спокійно обговорити. День обіцяє успіх в індивідуальній творчості. Стрільці. Життєвий потенціал, сексуальна енергія і оптимізм підвищуються. Чоловіків-стрільців чекає сюрприз, приємна звістка або подарунок від близької людини. Жінки-стрільці не повинні чинити опір творчим поривам. Козероги. Цілком ймовірно, що сьогодні відкриються нові джерела заробітку або з'явиться можливість змінити сферу професійної діяльності. Ви зможете знайти правильне рішення, якщо не візьмете до уваги поради родичів або друзів. Водолії. Зірки рекомендують правильно розпланувати свій час. Якщо не втратите рішучості, досягнете відмінних результатів. Уникайте ризику фізичних навантажень, які можуть вкрай несприятливо позначитися на здоров'ї. Риби. День сприятливий для відряджень чи подорожей. Енергетичний потенціал сильно зросте. Якщо сьогодні вам запропонують поїздку, погоджуйтесь. В дорозі чекає удача, пригоди, творчі, особисті чи ділові перемоги. Проте літнім людям слід розумно оцінити свої сили та можливості. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!